Розмістити на окупованих територіях Донбасу 20 тисяч миротворців. Такий план запропонують Росії Сполучені Штати. Про це повідомляє The Wall Street Journal з посиланням на дипломатичні джерела. Так, Вашингтон хоче випробувати готовність Москви до припинення конфлікту в Україні. Як відзначає видання, західні політики, зокрема офіційні Берлін та Париж, сподіваються, що Путін прагне припинити військову підтримку бойовиків на Донбасі. Водночас американські дипломати вважають, що миротворча місія може діяти під егідою ОБСЄ, а не ООН.